Міністерство внутрішніх справ України підписало указ номер 32 від 16 січня 2024 року про застосування спецзасобів проти мітингувальників. Що ви думаєте, шановні українці, з цього приводу? Це явне порушення закону України про Національну поліцію України. Це порушення присяги поліцейського на вірність українському народові. А також це порушення внутрішніх інструкцій МВС України. І не тільки. Звісно, міністр внутрішніх справ зараз заперечує цей наказ. Нам відомо, чому він заперечує цей наказ, бо він не хоче брати відповідальність за те, що зробив. Спочатку випустив цей наказ, потім почав заперечувати в медіа ресурси, що це його нібито не його наказ. Це твій наказ, це ти його підписав, це ти його видав. І ти несеш відповідальність за цей наказ. Хочу наполягти на тому, що видання такого наказу суперечить статті 22 і 24 Конституції України, статті 17 частині 4 Конституції України. Також статті 60 Конституції України суперечить цей наказ номер 32. Детальніше ви зараз побачите цей наказ у відео сюжеті. Робіть висновки з цього. І що з цим робити? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви думаєте, що вас це омене, не омене, думайте. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-якого права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права, а також в сфері РТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридичний захист від ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, проводжу юридичні консультації стосовно як відкрити бізнес у статусі людини і вести автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости в описі до відео. Жми кнопку спонсорства, спонсорувати. Розповсюджуй мої відео в різних соцмережах. Обов'язково підпишись на мій YouTube, Instagram, також на мій TikTok аккаунт, також на мій Twitter аккаунт, а також Telegram аккаунт. Розповсюджуй мої відео в соцмережах. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Разом переможемо, шановні українці.